За агресію і втручання Конгрес США анонсував новий пакет санкцій проти Росії. На часі ядерне роззброєння КНДР. Дональд Трамп та Кім Чен Ин зустрілися у Ханої. Спрей замість опікових пов'язок. Революційний винахід ізраїльських медиків. Найближчі півгодини про найважливіші і найцікавіші новини в Україні та світі. З вами Ольга Торнер. Добрий день. Одного українського військового поранено цього ранку на Донбасі. На початку доби окупанти з мінометів 120-го калібру і гранатометів накривали вогнем оборонців Водяного на Приазов'ї. Зі стрілецької і снайперської зброї цілили в районі Гнутового. Напередодні поранили трьох армійців. Бойовики 11 разів обстріляли українські позиції, переважно з потужного озброєння. По Лебединському та Водяному били з мінометів 120-го калібру. Біля Новолуганського атакували з БМП. За даними розвідки, 9 окупантів поранено. А про ситуацію неподалік Мар'їнки – у сюжеті наших кореспондентів. Снайпера в основному працюють. Передові позиції висунуті за Мар'їнку. Недалеко окупований Донецьк. Наразі відносно тихо, але періодично лунають черги. Зараз на тій стороні працює спостережча місія ОБСЄ, тож бойовики ведуть себе тихо. Проте навіть за таких умов потрібно бути обережним та уважним. Тут у них стоїть розрушене здання, откуда вони працюють. Вони, коли стріляють з покемона, з такого орудия, з посадки де-то може працювати у нас снайпер. Калібром 12,7. До цього супротивник навіть застосовував важке озброєння. Мінометні обстріли. Ось сюди прилетіли, в сторону прилетіла міна 122, і так конкретно під стіну. Ми, словом, ми є готові до всього, ми тут себе вриваємо. Армійці кажуть, міни падають не тільки на позиціях, зачіпає і саму Мар'їнку. На цих позиціях українські вояки зайвий раз намагаються вогню не відкривати, аби не спровокувати бойовиків на обстріл. Адже за позиціями ЗСУ знаходяться мирні жителі, а от ворога це, схоже, не зупиняє. Було пару днів назад, приходить РПГ, накручена міна, в сторону гражданських у нас полетіла. Тобто для них не значення, що там діти, бабушки живуть. Проте, на жаль, спрацьовує це не завжди. Ці понівечені за роки війни будинки цьому доказ. З Донеччини Руслан Смещук, Вадим Ревун та Антон Чиженко. Новини телеканал «Інтер». Україна має беззаперечне право скеровувати свої кораблі у порти Азовського моря саме через Керченську протоку. Про це заявили дипломати США та Євросоюзу, які напередодні прибули до Одеси. Вони категорично засудили дії Росії на Азові та закликали Москву негайно звільнити полонених українських моряків. Кремль має поважати принципи свободи судноплавства, наголосив спецпредставник США Курт Волкер. Йдеться не про якусь американсько-російську конфронтацію. Перебування цього човна тут – це не виклик російській стороні. Цей корабель є ознакою того, що Сполучені Штати рішуче налаштовані гарантувати безпеку і стабільність тут для наших партнерів та союзників у Чорному морі. Наразі Україна є партнером номер один Європейського Союзу в світі. Ми хочемо, аби в цій частині світу свобода судноплавства та навігації поважалася, а цей американський корабель саме й демонструє можливість такої поваги. Нагадаю, у понеділок до Одеського порту зайшов американський ракетний есмінець Дональд Кук. На його борту дипломати провели переговори з президентом Петром Порошенком. Йшлося про питання безпеки держави. Представники США та ЄС укотре висловили підтримку незалежності та територіальній цілісності України. Я дуже ціную те, що наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання. Це важлива відповідь на неспровокований напад, на акт агресії проти українських кораблів, який відбувся 25 листопада цього року. І агресія Кремля, хочу наголосити, зачіпає не лише життєві інтереси України, вона зачіпає і питання безпеки Європейського Союзу. На сайті Конгресу США опублікували оновлений законопроект про санкції проти Росії. Обмеження зачеплять фінансові інститути РФ, політиків та олігархів. Законопроект комплексний, підготовлений у відповідь, зокрема, на втручання Москви у вибори в інших країнах та агресію в Керченській протоці.
Серед іншого, цей законопроект зобов'язує адміністрацію Дональда Трампа підготувати доповідь про вбивство російського опозиціонера Бориса Німцова. Документ ще мають розглянути в комітетах, а тоді він чекатиме на схвалення Конгресу та підпис президента. Сьогодні четверті роковини загибелі Бориса Німцова. Російського політика розстріляли у центрі Москви. Він був одним з найпомітніших критиків кремлівського режиму. Засуджував анексію Криму і вимагав вивести окупаційні війська з Донбасу. Вже після смерті опозиціонера стало відомо, що він працював над доповіддю про участь армійців РФ у бойових діях на сході України. Виконавців вбивства Німцова засудили, але організатор досі не встановлений. Волонтери з Литви передали допомогу військовим медикам у Маріуполі. Лікарі отримали 15 функціональних ліжок та реанімобіль. Раніше їм доводилось використовувати звичайні ліжка з місцевого шпиталю. Але їх було важко підіймати, опускати та переносити, каже персонал. Тепер медики зможуть працювати швидше, а пацієнтам буде зручніше. Син першого заступника секретаря РНБО Олега Гладковського Ігор позиватиметься до суду проти авторів програми «Наші гроші». Журналісти викрили масштабну схему розкрадань в оборонному комплексі. У їхньому розслідуванні йдеться, що чиновник Радбезу та його 22-річний син очолювали оборудку із закупівлі контрабандних російських деталей для української військової техніки. Причому державні оборонні підприємства переплачували за них у 2-4 рази. Сам Олег Гладковський звернувся до правоохоронних органів з проханням перевірити оприлюднені факти. Та заявив про тимчасове припинення своїх повноважень у Радбезі. Усі звинувачення чиновник відкидає. Тимчасове усунення Гладковського з посади заступника секретаря РНБО підтримав і президент України. Про це йдеться в заяві його прес-секретаря на сторінці в соцмережі. Петро Порошенко також вимагає від силовиків терміново перевірити інформацію з програми «Наші гроші». По тому або її спростувати, або ж публічно підтвердити. Родичі загиблих в резонансній аварії в Харкові планують боротися далі. Захист потерпілих має намір притягнути до відповідальності судмедекспертів та слідчих, які, на думку адвокатів, неналежно виконували свої посадові обов'язки. Нагадаю, напередодні суд оголосив вирок Олені Зайцевій та Геннадію Дронову. Їх визнали винними в скоєнні ДТП, внаслідок якої загинули 6 людей, а 5 зазнали серйозних травм. Обом дали по 10 років за ґратами. Слухання справи тривало понад рік. Про останнє засідання розповість Світлана Шекера. На засіданні, де оголошують вирок Зайцеві і Дронову, ніде яблуку впасти. У тісній залі спершу непритомніє один із присутніх, а через півгодини на самопочуття скаржиться і Зайцева. Її виводять. Суддя не переривається і детально зачитує обставини ДТП, імена загиблих та висновки експертиз. Про те, що 18 жовтня Зайцева їхала на червоне світло зі швидкістю приблизно 109 км за годину. Геннадій Дронов, з іншого боку, теж стартував на жовто-червоне світло. І за висновками суду, мав бачити Lexus Зайцевою, який був від нього на відстані не більше, ніж за 110 метрів. Суддя зазначає, те, що Олена Зайцева під час аварії перебувала під дією наркотичних чи інших речовин, не підтверджено. І визнає пом'якшувальним фактором те, що дівчина виплачувала компенсації постраждалим. Вину обох водіїв визнали однаковою. Суд ухвалив Дронова Геннадія Олексійовича визнати винним у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України, та призначити їм покарання висвіти 10 років позбавлення волі. Зайцеву Олену Олегівну визнати винними у вчиненні кримінального правопорушення та призначити їй покарання у вигляді 10 років позбавлення волі з позбавлення права керування транспортними засобами на строк 3 роки. Вирок судді приголомшив Геннадія Дронова. Такого суворого покарання той не очікував. Ви вважаєте це рішення справедливим? Ні, звісно. Я ж кажу, ви всі бачили з самого початку весь процес, що відбувалося, всі бачили. Я не можу говорити, в мене такий став зараз, що, мабуть, землею просто. Щоб общество успокоїлося, я так розумію, далі такий вирок і все. Олена Зайцева, яка так і не повернулася до кінця оголошення вироку, дізналася про нього від свого адвоката. Рішення щодо оскарження вироку на даний момент ще не прийнято, ще будемо згоджувати дану позицію із обвинуваченою. Вирок очікуваний і
Зайцевою Оленою і мною. Постраждалі вважають, що законодавство надто м'яке щодо таких злочинів. Оксана Берченко, яка того дня втратила одразу і сестру, і чоловіка, каже, не впевнена, що Дронов і Зайцева відсидять увесь термін. По закону більше не дають, да, більше, ніж 10 років. На даний момент 10 років, але потім є ще ж дві інстанції, апеляційний суд, касаційний суд, і непонятно, скільки ті люди відсидять по факту. Рідні загиблих обурені тим, що суд не визнав знайдені в організмі Зайцевої опіати як обтяжливі обставини, і це може зменшити строк покарання в апеляційному суді. Не враховані опіати, хоча є всі документи і заключення МОЗу, що опіати були. Їх не врахували, тому що, ну, мабуть, все-таки тому, що прокуратура з самого початку в обвинувачувальний акт їх не включила як обтяжуючі обставини. Суд задовольнив також усі цивільні позови постраждалих про грошові компенсації, а це, за попередніми даними, біля 8 мільйонів гривень. Проте, чи виплатять їх, рідні постраждалих мають великі сумніви. Адвокат Зайцевої вже заявила, такі великі виплати родині її підзахисної не під силу. Світлана Шикер, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харків. У Рівному затримали наркодилера з товаром на понад 3 мільйони гривень. У поліції встановили, збувати наркотики в місті молодик приїхав з Одеси. Своїм клієнтам пропонував і легкі психотропи, і тяжкі опіати. Правоохоронці довго полювали на спритника і зрештою спіймали на черговій оборудці. Тепер за збуту торгівлю наркотиками ділку світить 10 років в'язниці. І під час проведення обшуку на родовній квартирі у даного громадянина було виявлено та вилучено рекордну кількість наркотиків як для міста Рівного. А саме близько 1 кілограма амфетаміну, біля 8 кілограмів марихуани, 749 таблеток екстазі та 250 грам метамфетаміну. Даний громадянин збував наркотичні засоби через мережу інтернет за допомогою одного з месенджерів. На кордоні з Польщею знову виявили контрабандний тютюн. Цього разу незаконний вантаж заховали в вагонах із залізною рудою. Як повідомили у Держприкордонслужбі, працівники Мостицького загону нарахували 3 тисячі пачок цигарок. Контрабанду ретельно запакували і закопали під рудою. Весь тютюн конфіскували. Лише за останні кілька днів прикордонникам вдалося зупинити перевезення в такий спосіб понад 30 тисяч пачок. У Львові знову постала проблема із вивезенням непотребу. Один із районів області відмовився приймати відходи на свій полігон. Чи загрожує місту нова сміттєва катастрофа, дізнавалася Христина Гашенко. На Самбірський полігон побутових відходів львівський непотріб возили майже 2 роки. За офіційною інформацією, щодня із машини висипали 70 тонн сміття. Проти виступили місцеві і перекрили проїзд. На в'їзді до полігону жителі Самбура виставили імпровізований блокпост. Усе традиційно – шини, бочка, дрова, кажуть, не пропускають машини із чужим сміттям. Ми бачимо, котрі наші машини, а котрі не наші машини. Наші машини не впускаємо, та й все. А зі Львова були машини? З Львова теж були машини. Тепер, так? Відправили їх назад. Місцеві кажуть, зазвичай сміттєвозів на Самбірський полігон заїжджає більше, ніж офіційно вказано у паперах. Вони возили по ночах по 50-70 машин. Ми не могли це зупинити. Це не звичайні машини, це ті так звані фури, як люди в народі говорять, 30-тонники. Розумієте, це дуже великі машини. Страшний сморід є, ну треба приймати якісь міри. І все везуть в Самбір. Дорогобич везе в Самбір, Львів везе в Самбір. Ну скільки того Самбура тут? У міськраді Самбура інформацію про нічне завезення сміття називають неправдою. Проте додають, львівське сміття – це вигода, адже за нього з обласного бюджету добре платять. Торік місто заробило на ньому майже 10 мільйонів гривень. За ці гроші чиновники планують провести рекультивацію полігону. Стоїть зараз питання залучення на наш полігон порядка 88 мільйонів. З яких буде ті кошти передбачені державним і обласним бюджетом, самостійно зробити це, ви чудово розумієте, що міський бюджет не зможе. Робити щось потрібно для того, щоб не повторилося ситуації, які ми знаємо. Сміттєвого колапсу у Львові не буде, запевняють в облдержадміністрації. Кажуть, відходи є куди возити. У нас є достатньо полігонів як в межах області, так і за межами області, щоб возити. Єдине, що впливає нам на те, що це є
відстані. Тобто буде більше витрат на вивезення, що вести в Самбір, що вести далі. Але чиновники запевняють, на гаманцях львів'ян це не позначиться. Проте є інша проблема. На найближчій сесії обласні депутати планують розглянути питання про повернення Андрію Садовому повноважень щодо вивезення сміття. Якщо рішення підтримують, то вже з 1 квітня перейматися проблемою, куди возити відходи, буде львівський мер. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. У Ханої в ці хвилини починається зустріч Дональда Трампа і Кім Чен Іна. Лідери прибули до В'єтнаму напередодні. Трамп літаком, Кім на поїзді. У планах обговорити дорожню карту денуклеаризації Корейського півострова. Підписання угод і прес-конференція заплановані на завтра. Напередодні преса писала, що в Ханої очільники США і КНДР можуть також оголосити про закінчення Корейської війни, яка тривала з 1950 по 1953 рік. Це друга зустріч Трампа з Кімом. Перша відбулася торік у червні в Сінгапурі. Депутати проти Трампа. Палата представників США ухвалила резолюцію щодо припинення надзвичайного стану. За документ проголосували не тільки демократи, які мають більшість у нижній палаті парламенту, а й деякі однопартійці американського президента. Тепер постанову має підтримати Сенат. Попри те, що його контролюють республіканці, ініціатива має всі шанси пройти це голосування. Нагадаю, надзвичайний стан у країні Дональд Трамп оголосив 15 лютого, щоб отримати гроші на будівництво стіни на кордоні з Мексикою. Це найпослідовніше голосування за останнє покоління. Підтримання балансу між законодавчою та виконавчою гілками влади. Чи поважатимемо ми розподіл влади, закріплений у Конституції? Чи виступатимемо за Конгрес і за нашу країну? Чи виступимо на користь президента? Якщо Конгрес дозволить йому запровадити надзвичайний стан, це матиме наслідки не тільки в питанні спорудження муру. Такий успіх може заохотити очільника держави щоразу вдаватися до цього важеля. Загострення на індійсько-пакистанському кордоні. В Ісламабаді заявляють, що збили два індійських військових літаки. Один упав на території Індії, інший – у Кашмірі. Пілота заарештували. У Делі інцидент поки що не коментують. Як стверджують в Ісламабаді, винищувачі збили у відповідь на агресію з боку Індії. Мовляв, напередодні військові літаки сусідньої держави вторглися в повітряний простір Пакистану і завдали авіаударів на підконтрольній йому частині Кашміру. У білоруському Бресті виявили масове поховання часів Другої світової. Знайшли його на території колишнього єврейського гетто, облаштованого нацистами. На могилу натрапили випадково під час будівництва в житловому районі. Тепер військові дістають із землі останки, а згодом планують перепоховати їх на місцевому цвинтарі. На даний момент 730 останків вже піднято, а ще об'єми робіт стадія, тобто тяжело сказати, тому що, можливо, вони уходять далі під дорогу. Треба вскривати асфальтову дорогу, і там вже буде видно. Новинка від ізраїльських медиків. Вони розробили прозорий спрей замість опікових пов'язок. Новинку вже схвалили європейські лікарні. Як вона працює та в чому її переваги? Дивіться далі. Цей пристрій, схоже на великий іграшковий пістолет, допомагає гоїти рани та опіки швидко і безболісно. Розпилює на рану спеціальний розчин, який перетворюється на лікувальну полімерну пов'язку. Як на руці в Аві Ротенберга. 30-річний чоловік потрапив до лікарні з тяжкими опіками. Спершу його лікували в традиційний спосіб. Однак заміна пов'язок викликала нестерпний біль. За 5 днів лікарі застосували новинку. Нарешті завершилися мої щоденні муки з прив'язками, які щоранку знімали, щоб подивитися, як вони загоюються. Я дуже задоволений. Цей метод позбавив мене зайвого болю, та й рани швидше заживають. Одна така пов'язка може залишатися на пошкодженій шкірі до 3 тижнів. І сходить сама, щойно шкіра під нею відновиться. Професор Йозеф Хає консультував розробників спрею. Це схоже на наукову фантастику. Ми накладаємо пов'язку пацієнтові, навіть не торкаючись його. Іноді люди навіть не бачать, що ми робимо, а вже потім помічають дуже тонкий шар, що вкриває рану. Біль щухає, а загоєння пришвидшується. Навіть зовні він тимчасово імітує шкіру людини. 9 таких розпилювачів подарували лікарням Ізраїлю та Європи. Там їх протестували і схвалили. Розробники планують вийти на ринок медичних засобів до середини цього року. Спочатку в Європі,
а згодом і в Штатах. Із ціною ще не визначилися. Наразі компанія працює над створенням змінних ампул для спрею, антибактеріальних та з вмістом колагену. Ірина Іванова, новини телеканал Інтер. Нашої з вами допомоги потребує 15-річна Валерія Воробей. Дівчина вже майже 5 років мужньо бореться з важкою гематологічною недугою – мієлодиспластичним синдромом. Таку хворобу в Україні не лікують. Єдиний шанс на життя – це трансплантація за кордоном. Але коштує це майже 3 мільйони гривень. Такої суми в батьків Валерії немає. I want to be healthy and I want that all over the world people will be healthy also. Англійська – то хобі дев'ятикласниці Валерії. Вона мріє стати перекладачем. Ну, в школу я зараз не ходжу, в мене індивідуальне навчання. Приїжджають і друзі, і однокласники приїжджають, провідують. Замість шкільної парти у дівчини лікарняне ліжко. 15-річна Валерія – пацієнтка онкогематологічного центру. Дитина більш стерильності була. Не можна відвідувати навчання, бо дітки, інфекції, бактерії, любий чих, люба інфекція для нас страшна. Сотні таблеток, крапельниць, вливань – такі будні юної ковальчанки. І так уже майже 5 років. Наталія й досі не може повірити, що біда сталася саме з її донечкою. Почалося просто з кровоточивості і язв. Потім було захворювання з полочних тканин, це куча було аналізів. Завжди в лікарні, завжди якісь чи капали, чи ліки. І вже потрохи, якби воно все мінялося. Хвороба прогресувала, але ставала більш скритіша. Лише у листопаді лікарі встановили Валерії нищівний діагноз – мієлодиспластичний синдром. Це захворювання кровотворної системи, коли неправильно працює кістковий мозок. Це не є лейкемія чи апластична анемія. Коли йде порушення визрівання клітин. Щоб зберегти життя, потрібне пересадження кісткового мозку. Та в Україні така операція виявилася неможливою. Дівчину погодилися взяти на лікування у Стамбулі. Я знайшла клініку в Туреччині, і вони відкликнулися нам відразу. Документи переклали вони самі. Ну, все. І дали нам прайс, це воно інвойс своїми цінами. 100 тисяч доларів нам потрібно зробити внесок, щоб нас взяли туди на лікування. Але це ще буде не все, далі там вже будуть ліки. Для родини це захмарна сума. Батьки вже звернулися до Міністерства охорони здоров'я, але там такі заяви можуть розглядати місяцями. Може закінчитись фатально просто. Може перейти і в лейкемію мілобласну. Ну, трансплантація необхідна. Ну, як, наскільки швидко, ну, чим швидше, тим краще. Зараз хочу побистріше вилікуватись. Однокласники пишуть, там, вони знають, коли я здаю кров, там раз в тиждень пишуть, питаються, як аналізи, вже дуже чекають мене в школі. Рідні Валерії, як і вона сама, надії не втрачають. Вірять, що світ не без добрих людей, і їхня донька таки зможе й далі боротися з хворобою. А згодом втілити власну мрію – допомагати людям з різних країн знаходити спільну мову. Катерина Сривкова, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Новини телеканал Інтер, Волинська область. Щоб допомогти Валерії Воробей, достатньо переказати будь-яку суму на рахунок її батьків. Реквізити банківської картки ви зараз бачите на своїх екранах. Також вони є на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо». Відвідування історичного центру Венеції стане платним. Збір стягуватимуть з 1 травня, він становитиме 3 євро з людини. Таке рішення ухвалила влада італійського міста задля обмеження потоку туристів. Протягом року чиновники вивчатимуть доцільність такого методу. Зібрані кошти витрачатимуть на утримання Венеції, зокрема на прибирання сміття, яке залишають після себе гості міста. Красива і розумна. Робот Софія зачарувала відвідувачів технологічної виставки в Барселоні. Гуманоїда створили в Гонконгу і активували 4 роки тому. За цей час Софія здобула світову популярність. Вона вміє адаптуватися до людської поведінки, вчиться працювати в колективі, імітує рухи і може підтримувати розмову. І це вона вкотре довела на виставці.
Я чутлива до оточення. Завдяки камерам і мікрофонам, можна сказати, я вмію відчувати. А щодо складних емоцій, то я їх розумію. Але поки що навряд чи відчуваю так, як людина. Як розвиватимуться події середи, дивіться вже у вечірньому випуску. А в мене поки що все. Вдалого вам дня і до зустрічі завтра.